землю під гаражі біля злітної смуги аеропорту Ужгород таки не виділили. Сьогодні на черговій сесії міської ради депутати розглянули два десятки питань, 90% з яких земельні. Рішення, яке могло поставити відновлення Ужгородського литовища під загрозу, не підтримали. Натомість після тиску учасників АТО та 10-хвилинної перерви для обговорень 80 військовослужбовців отримали земельні ділянки. На черзі ще близько сотні. Загалом з 16 земельних питань 4 проекти рішень стосувалися викупу земельних ділянок, інші – дозволи на розробку технічної документації та поновлення і скасування договорів оренди. Деякі питання, була дуже така дискусія в залі, але питання проголосовані. Крім того, що були рішення, де затвердили проекти землеустрою, дозволи на розробку проєктів землеустрою і затвердження проєктів землеустрою – це не учасники бойових дій, а тобто звичайні громадяни, які не пільгові, які мають під власним майном оформляти право власності. Крім цього, депутати Ужгородської міської ради проголосували за впорядкування розміщення зовнішньої реклами, заборонивши її встановлення у центральній частині міста. У 2019 році мають демонтувати усі сітілайти у центрі міста за кошт рекламних агенцій.